сани за ними! За мною! Страждаєте від печії? Я рекомендую Ізото. Ізото взаємодіє з кислотою в шлунку, що призводить до зменшення симптомів печії. Ізота – твоя вода, якщо турбує печія. Прощавай, юнацьке я. А? Час пахнути як чоловік. Old Spice – стійкий аромат парфумної якості. Ще перетнемось, юначе. Спреї для чищення «Містер Пропер». Втомились боротися зі стійкими забрудненнями на кухні? Спробуйте очищувальні спреї від «Містер Пропер». Вони ефективно діють проти жиру, бруду та стійких плям. І у ванній також. Для сяючої чистоти скористайтесь нашими очищувальними спреями проти жиру та бруду. Маєте домашнього улюбленця? Заведіть ще одного. Новий пилосос Rovente X-Force Flex. Його електрична щітка ефективно збирає бруд. А миюча насадка пилососить і миє одночасно. Для дійсно ефективного прибирання. Rovente X-Force Flex. Вироблено у Франції. Знову спина? Тому завжди з собою Olfen Forte гідрогель. Новинка Olfen Forte гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини. Olfen Forte гідрогель. Тривале знеболювання до 12 годин. Коли я тримаю лейс, то відчуваю гордість за своє. Бо картоплю вирощуємо ми, українські фермери. Картоплю відбірну, найвищої якості. Свою, рідну. Спільно з лейс ми засаджуємо гектари, збираємо тони врожаю, щоб разом із вами насолоджуватись відмінним смаком. Чіпси лейс. Українські. Від поля до пачки. Через стрес болить живіт? Ножпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю – спазм. Персіл. Неважливо, наскільки непростою була гра. З гелем Персіл твій одяг стане бездоганно чистим, а пральна машина залишатиметься гігієнічно свіжою. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл. Ти завжди викладаєшся наповну. Біль іноді зупиняє вас на шляху. Nurofen Express Forte. Спеціальна капсула Nurofen з рідким вмістом. Швидша за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся. Якщо прати з повним завантаженням малорідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Clean Pots із додатковою силою виводить плями і позбувається бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Ariel Extra Clean. Тримайте в недоступних для дітей місцях. Cat Chow підтримує щасливе життя ваших улюбленців, дбаючи про їхнє збалансоване харчування. І наша компанія робить це вже майже 100 років. Довіряйте досвіду. Обирайте Cat Chow. Cat Chow допомагає оберігати. Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Strepsils із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю – Strepsils Intensive Spray, який полегшує біль вже з 5-ї хвилини і діє до 6 годин. Мільйони людей довіряють Head & Shoulders. Новий Head & Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head & Shoulders – до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено. Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода. Коли в кишечнику негаразди, їх одразу видно на вашому обличчі. Лактофільтрум. Приберіть з обличчя усе зайве. Лактофільтрум. Красива шкіра без фільтрів. Ніколи не було, і ось знов у Comfy день народження. І тому тільки до 8 вересня у Comfy ноутбук Lenovo Core i5 всього за 19 999 гривень. Кучеряв, ну що ти де? Я біжу. Кучеряв! Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу. Люди змінюються, а номери лишаються. Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone зі знижкою до 50%. Разом ми зможемо. Vodafone. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магни B6 антистрес містить вдвічі більше магнію, збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магни B6 антистрес. Тепер у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила. Данка пропонує обрати широку спідницю через моє нетримання сечі. Проте я не згодна. І одягаю урологічні труси для жінок Тена Lady Pants. Непомітні під одягом та забезпечують надійний захист. І я можу носити міні. Тена Lady Pants. Комфортні як білизна, захищають як Тена. В чорному та кремовому кольорах. Не забудьте взяти з собою реліф. Лікувальні компоненти реліф борються з симптомами геморою. А основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою. Від Bayer. Мамо, я хочу на вулицю, але в мене алергія. У нас є Едем. Едем – сироп для дітей. Він усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Починає діяти вже за 30 хвилин, не викликає сонливості. Едем – відчуй життя без алергії. Від Фармак. Philips представляє. Звукова зубна щітка Philips Sonicare. Професійне рішення для кращого чищення зубів. Для дорослих та дітей. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи. Мікробульбашки Sonicare вимивають у 20 разів більше нальоту. Зуби стають білішими, а ясна – здоровішими. Philips Sonicare. Дістав приколяс. Покажи аскорбінку! Спершу ти! Ні, ти! Справжня! Купуєш аскорбінку? Справжня тільки від Київського вітамінного заводу. Ті, хто переніс номер до LifeCell, мають свої причини. Одні вибирають за тариф, інші – за вигоду. І за те, що вистачає гігабайтів. Комусь подобається, як літає інтернет. І те, що в потрібному місті буде зв'язок. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь до LifeCell разом з кодом оператора. LifeCell. Вільно мобільно. Пробісфеміна – пробіотик для жіночої краси та здоров'я. Лише 2 капсули пробісфеміна на день підтримують твою мікрофлору, даруючи красу ззовні. Доглянута шкіра, блискуче волосся. Пробісфеміна – природна краса для сучасних жінок. Думаєте, що усі прокладки однакові? Ні. Це Always Ultra з потрійною системою захисту, швидким поглинанням виділень, відчуттям сухості та нейтралізацією запаху. Прокладки Always Ultra захищають від протікань до 100%. Досі думаєте, що всі прокладки однакові? Це Always Ultra, як ніколи раніше. Навіщо ставити себе у рамки? Я щодня різна, але я завжди залишаюся собою. Paradox Virtual Flower – новий аромат з можливістю повторного наповнення. Від Prada. Celebrare la vita. Я не пам'ятаю, що він казав. І я відчула, що буде весілля. І наше життя далі. І це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають. Золота країна – саме та сила.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від «Укрзолото» створено для вас. З чого складається наша незалежність? З утіхи смачної. Любові міцної. З підкорення вершини. Потужної сили. З тих, у кому міцності, невичерпний запас. Незалежність складається з кожного з нас. Дихайте. Дихайте рівно. Дихайте глибоко. Дихайте тихо. Дихайте удвох. Дихайте пригодами. Будні з 19-ї. Дивись на світ по-новому. Ні, я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає. Бажання вернеться, і знову все було і буде. Незламні та непохитні одесити. День Незалежності ми проведемо разом. Столиця гумору, ми традиційно їдемо до вас. І з новою патріотичною програмою. Незламні люди незалежної країни об'єднаються. 23 та 24 серпня о 19:00 у Театрі Мускомедії. Допоможемо нашим захисникам разом. Приходьте на найкраще шоу України. До зустрічі! 24 серпня «Мастер-шеф». Я дуже довго до цього йшла. Запрошую на побачення з мрією. Мою страву пробує Володимир Ярославський, Ектор, Оля Мартиновська. Це круто. У новому сезоні на СТВ. До Дня Незалежності. Смачна прем'єра на новому каналі. У мене варі звуть. Тарас. Історія про любов. Яку ще любов? Ми з ним щойно познайомились. З першої страви. Кулінарія – це лише один із способів дарувати любов. Смак свободи. Прем'єра. Сьогодні о 16:00. Дивись на світ по-новому. Сьогодні легендарна казка. Джим Патріот. Оселедець обов'язковий? То значить, ти потер лапу? Виконає всі бажання. Джафара треба зупинити. Аладдін. Сьогодні о 18:30. Довірся мені. Дивись на світ по-новому. Команда українських іноземців і українців. Які сувеніри з України найчастіше дарують гостям? Сало. Хренобуха. Подарую тобі скрипку, іскру, Черемоша. Люди сміються, я тішуся. Є питання. Новий сезон. У понеділок о 20:00. Нові ігри. Нові перемоги. З 5 вересня на новому каналі. А зараз, Богдане, ми перевіримо, як ти вмієш читати по губах. Час пішов. Нові ігри. Ноги Іри. Нові ігри. Наді ікри. Нові ігри. Нові ігри. Правильно. А в дівчат нові перемоги. Це ми ще подивимось. Хто зверху? Новий сезон. З 5 вересня о 20:00. Нові ігри, нові перемоги. Алегра позбавляє симптомів алергії без але. Середа. Це клас. Він хоче розвивати українську культуру. Це неймовірно. Це я йому вірю. Не дзвони, не пиши, не верну, я мила, не живу. Дуже клас. Боже, який мальчик! Хто вийде на велику сцену разом з Колею? Це насправді не дуже приємно, але... Неймовірні дуети. Прем'єра. Середа о 20:00. Нові ігри, нові перемоги. Ми що, на Одеській трасі? Час милуватися заходом сонця. Знайомтесь, універсальний гель Washington Free. Його суперсила швидко усуває забруднення.
Плями різні, засіб один. Wash and Free. Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя – три в одному. Так, ти пахнеш чудово. Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум – гармонія сімейних стосунків. Кіндратій, це була остання крапля. Ой. Новинка Корвал Таб Експрес. Рослинний комплекс у краплях допомагає заспокоїтись та нормалізувати серцевий ритм. Корвал Таб Експрес. Підтримка серця при стресі. Волосся ламкає та випадає. Помічаєте його на щітці? Ельсев Фул Резист Аргінін плюс Амінексил з посиленою формулою інгредієнтів. Зміцнює волосся від самих коренів. Удвічі менше волосся на щітці. Ельсев Фул Резист Аргінін плюс Амінексил від Лореаль Париж. А Комфі на свій день народження роблять знижки до 50%. Комфі! Дуже вабливий аромат. Новий Ex-Effect. Звіт потрібен ще навчора. Біфрен Плюс. Бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані. Біфрен Плюс допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен Плюс Стрес Мінус. Спокій за ясної голови. Кет Чао підтримує щасливе життя ваших улюбленців, дбаючи про їхнє збалансоване харчування. І наша компанія робить це вже майже 100 років. Довіряйте досвіду. Обирайте Кет Чао. Кет Чао допомагає оберігати. С'йос. Коли колір волосся втрачає блиск, спробуй фарбу С'йос Інтенс Плекс. Інноваційна технологія Плекс в кондиціонері захищає і зміцнює волосся зсередини та надає металевий блиск. Поверни свій блиск. Новинка Інтенс Плекс Металік. Спробуй фарбу для брів С'йос. Легке нанесення. Лише 5 хвилин. С'йос. Синку, давай швидше, бо буде аварія. Наїлися немитих фруктів. Нам допоможе Лактіалі. Лактіалі Жерміна і мікрофлора в порядку. Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Інша справа – Клінтон. Створений на основі натуральних олій, Клінтон розчиняє та безпечно виводить сірку і усуває дискомфорт. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят. Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення, і я допомагаю їй бути такою. Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим. Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців. Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен. Легкість ніг, здоров'я вен. Страждаєте від печії? Я рекомендую Ізото. Ізото взаємодіє з кислотою в шлунку, що призводить до зменшення симптомів печії. Ізота. Твоя вода, якщо турбує печія. Грибок на нігтях. Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в нігоч та знищує грибок. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка. Лідертеріум. Дивлюсь відоси. Чипсами. Зустрічай новинки від Chipsters зі смаком салямі та пікантні кабаноси. Не дозволяй рубцям псувати твоє життя. Гель Контрактубекс з потрійною дією. Контрактубекс – експерт з рубців. Послухай, в аптеці в кожній. Стан покращить, спазм знімає, жовчному допомагає. Чекай, а в ньому вугілля, а не чорне, жовч, а не кисла, кропива, а не жалить, часник, а не того. Алохол. Приймав його. Алохол запобігає жовчокам'яній хворобі та розвитку холециститу. Стимулює секрецію жовчі та покращить процеси травлення. Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Ніч – найкращий час для боротьби з пігментними плямами. Нічний крем Ліфт Актив B3. Вішив перше поєднує інгредієнти, рекомендовані дерматологами, ніацинамід B3 та чистий ретинол у кремі. А зранку – протокол догляду. Сироватка Ліфт Актив B3 та крем із SPF 50 для зменшення пігментних плям на 65%. Віши. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри. Персіл. Вау, мама у своїй новій сукні. О, ні. Нові диски Persil Expert видалення плям. Наша найкраща формула розроблена для тебе. Це сила глибокого очищення від Persil. Persil, ти завжди викладаєшся на повну. Завжди тримайте подалі від дітей. Так, сходи в аптеку і візьми мені Атоксіл. Саме Атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл. Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає. Ті, хто переніс номер до LifeCell, мають свої причини. Одні вибирають за тариф, інші – за вигоду. І за те, що вистачає гігабайтів. Комусь подобається, як літає інтернет. І те, що у потрібному місті буде зв'язок. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь до LifeCell разом з кодом оператора. LifeCell. Вільно мобільно. Декателен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декателен – зупини біль у горлі, дій на причину. Зустрічайте Декателен Оріс – спрей від болю в горлі зі смаком вишні. Кучеряв, ну що ти де? Я біжу. Кучеряв! Кучерявий, ну що ти де? Вже біжу. Люди змінюються, а номери лишаються. Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone зі знижкою до 50%. Разом ми зможемо. Vodafone. Вмикай добре. Це коли все, як ти хочеш. Клац. І тепер ти керуєш грою. Диць, і ти у телешоу. Ох, те, що треба. Ми Google. Вмикай сотні каналів, тисячі фільмів та спорт. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магни B6 антистрес містить вдвічі більше магнію, збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магни B6 антистрес. Тепер у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила. Все для кожної краси. Єва Б'юті на Єва.UA. Знову спина? Олфен Форте – гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини. Олфен Форте – гідрогель. Тривале знеболювання до 12 годин. Посічені кінчики? Знову стригти? Це у минулому. Ви можете досягнути нескінченності для волосся, відкривши для себе новий пантін нескінченно довге з ProVie-формулою, з ніацинамідом та вітаміном Е, яка відновлює та зміцнює волосся, роблячи його гладеньким до самих кінчиків. До 100% міцніші кінчики волосся нескінченно довго. Нова колекція пантін нескінченно довге. Якщо так, запалюємо. Зустрічайте нову колекцію ювелірного дому «Сова» та «The Heart Kiss». Аромоксамид «Якобс». Кожна мить безцінна. Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Золота країна – саме та сила. Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум – гармонія сімейних стосунків. Ентерозгель. Безпечне виведення токсинів при діареї та алкогольних отруєннях. Ентерозгель – розумне рішення для відновлення організму. Я не пам'ятаю, що він казав. І я відчула, що буде весілля. І наше життя далі. І це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
З чого складається наша незалежність? З утіхи смачної. Любові міцної. З підкорення вершини. Потужної сили. З тих, у кому міцності, невичерпний запас. Незалежність складається з кожного з нас. Дихайте. Дихайте рівно. Дихайте глибоко. Дихайте тихо. Дихайте удвох. Дихайте пригодами. Будні з 19-ї. Дивись на світ по-новому. Як твій інтернетик? Таке, світло то є, то нема. А у мене дешефенно, ще й разом з тебе. Дешефенно разом з тебе? Дешефенно тебе плюс інтернет. Воля.com. Знайди силу, відчуй харизму. Вмикай прем'єру. Нове дизель-шоу 30 серпня о 7-й вечора. Увімкни силу дизеля! На ICTV 2. Так, звучить незалежність. Молода. Буремна. Чорні брови, рідні очі. Вільна. Концерт Джері Гейл. Прем'єра. Сьогодні о 23:40. Дивись на світ по-новому. Завтра. Ти навчишся магії. Вранці навчання. Зупиніться! Ти опануєш нові закляття. Вдень позакласні з Кейджем. Увечері. Практика з Балуччі. Супер. Учень Чаклуна. Завтра о 21:10 дивись на світ по-новому. З чого складається наша незалежність? З маленького тепла. Великого добра. З нових перемог. Усмішок замість тривог. Зі щоденної турботи. Найважливішої роботи. З тих, в кому вогник не згас. Незалежність складається з кожного з нас. Середа. Це клас. Він хоче розвивати українську культуру. Це неймовірний цвіт. Я йому вірю. Не дзвони, не пиши, не ремуй, я мила, не жити. Дуже клас. Боже, який мальчик! Хто вийде на велику сцену разом з Колею? Це насправді не дуже приємно, але... Неймовірні дуети. Прем'єра. Середа о 20-й. Нові ігри, нові перемоги. Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою. До Дня Незалежності. Смачна прем'єра на новому каналі. Ресторан номер 1. Ресторан високої європейської кухні. Я все життя мріяла працювати в такому ресторані. На шляху до мрії. Це наш новий сушеф. Варя. Доведеться пройти всі кола кухні. Ця дівчина прикидалася професійним кухарем, хоча насправді аматор. Я ще можу все виправити. Кухня – це твій унікальний спадок. Це те, ким ти є. Смак свободи. Прем'єра. Сьогодні о 16:00. Дивись на світ по-новому. Яким же дурним я був. Вирішив, що я її рівня. Я все бачив на власні очі. Відчепись! Руслан! Та це ж не кінець світу! Це ж навіть не кінець світу!